пане Пасько, пане голово, пане Ярославовичу, всі голови ОТГ, які є зараз присутні, шановна директорка Ксенія Васильівна, шановні колеги, всі, які зацікавлені нашою зустрічю конференції, я щиро вас вітаю. Дозвольте представитися, я є Світлана Петрівна Буен-Гладка, кафедра етнології та археології, доцент і кандидат історичних наук. Мені доручив саме завідувач кафедри Богдан Петрович Поменчук, який зараз сидить перед нами, завідувач кафедри етнології та археології, наш археолог відомий. І від імені ректорату доручили сказати кілька слів привітань з нагоди сьогоднішньої такої події, і радісної, і змістовної. Справді, це, як говорив Іван Ярославович, ця подія є, вона є така для нас, бойків, має бути розголошена, відомою, тому що, як говорив вже голова, це вже Гуцульщину відомо вже давно, але Бойківщина трошки скромніша. І історію Іван Ярославович вже розказав нашої зустрічі, нашої роботи, над чим ми почали працювати. Але хотіла ще детально розповісти, що наша кафедра етнології та археології, взагалі університет, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, працює зараз на Східній Бойківщині над трьома такими проектами. Це стосується Долинської ОТГ. Перший проект – це проект археологічної експедиції, розкопки, які тривають вже не один рік в селі Гошів, Гошівський монастир під керівництвом Богдана Петровича Поменчука. Другий проект – це також археологічна робота, проводиться ще раніше, кілька років тому, на горі Знесінках. Також під керівництвом Богдана Петровича Томанчука. Ну і третій проект – це етнографічний проект, який розпочато у 2015 році, вже під моїм керівництвом, дослідження етнографічні тривають на перевалі Вишківський, Торунський перевал, досліджуємо українську традиційну бойківську збережену культуру на теренах вже зараз Вигоцького ОТГ. Хотілося привітати вас від імені ректорату, від імені деканату, бо випала мені така честь, можливість. І я надзвичайно рада, що в нас відбулася така організація, такого невеличкого наукового якогось, ну це не конференції, можна сказати, але для нас це вперше, тому що саме Східна Бойківщина звучить, а не, бо раніше в нас була конференція саме також і в 2007 році, і раніше. Це була наша кафедра, наш університет також брав участь в конференції саме тут, в Долинському краєзнавчому музеї Бойківщина, але це звучало по-іншому, це була Долинщина, а зараз це дуже класно, це дуже добре, що звучить саме Східна Бойківщина. Не вся Бойківщина, а та територія, яка нас саме цікавить, і голови ОТГ, які становлять, думаю, що зараз є хоча б представники, це є 13 всіх ОТГ, які ходять до Східної Бойківщини. І це є дуже перспективне, як на мене, оскільки ці дослідження з нашої сторони тривають і по археології, і по етнології, і по історії нашої Східної Бойківщини. І я думаю, що в перспективі, як ми вже раніше це говорили з головою Іваном Ярославовичем, з Мар'яною Володимирівною, була в нас розмова, що можливо десь в перспективі це буде якимось результатом таким, де можна буде ознайомитися, побачити результати нашої наукової роботи. І хотілося побажати нам сьогодні всім плідної наукової роботи, оскільки, я вже як я говорила, університет зацікавлений брати участь, бо на основі договору ми співпрацюємо з ОТГ, університет, і хочеться побажати плідної наукової роботи, щоб наші ці думки, які сьогодні прозвучать, були такими хорошими, позитивними результатами, щоб це
почули і побачили про нас не тільки саме бойки, але і гуцули хотіли позаздрити нам, що в нас все-таки є своя культура, якась самобутність чи щось ще таке цікаве, що невідомо іншим. Говорилося також Іваном Мирославовичем, що завтра триває, буде відбуватися етнографічно-гастрономічний фестиваль в селі Грабів, звідки я є уродженець. Звичайно, це вперше, як для такого села, це щось таке дуже бомбезне, я вам скажу, бо завжди село жило таким затишним, звичайним життям, а тут фестиваль приїжджає і таки не всі люди можуть повірити, що якась долина може локацію перевести на саме на Грабів. Справді, це є не тільки для долини такий захід ефективний, але і для всіх нашої області зацікавлених туристів. І одночасно наші колеги, ми з кафедри етнології та археології, Богдан Петрович – завідувач, мої колеги є з кафедри соціокультурної діяльності факультету туризму, які також зацікавлені в тому, завідувач кафедри пан Василь Васильович Шикіринець, який завтра також побуває разом з колегами на цьому фестивалі. І хотілося, щоб донести до загалу оці всі заходи, дійства і все те, що є в нас, ті всі традиції, звичаї, обряди, щоб ми популяризували і продавали це з покоління в покоління. Тому я вам дуже дякую за таку теплу зустріч.